Два десятки тварин у коробці з-під взуття приніс миколаївець Святослав Онопрієнко. Повідомлення про знайдених кажанів надіслав на електронну пошту зоопарку. На землі лежало порядка 10-15 штук літучих мишей. Я їх забрав в коробку і сподобав, і помістив в коридор квартири. Як і коли їх можна передати в зоопарк для спасіння? Святослав Онопрієнко. Ми йому відповіли, що в любое удобне для вас время. І він нам буквально вже в цей день принес цих літучих мишей. Коробку з вечірницями помістили у робочому коридорі за вольєрами з фазанами. Там вони закриті від хижаків. В холодну пору року кажани впадають у сплячку. Верхня полиця закрита від усіляких хижаків, дрібних і великих, від кішок, від щурів. Лежать кажани на горі в коробочці. На теплій підстилці лежать ці миші і зимують. Ми періодично спостерігаємо за ними. Спеціального обігріву та підкормки руді вечірниці не потребують. Вони накопичили запасів в організмі, щоб перезимувати. І у них під час зимівлі дуже різко знижується метаболізм. Вони майже не витрачають енергію. Кажани дуже непомітно дихають, у них майже не б'ється серце, дуже тихо. Тому витрата енергії мінімальна, і їм вистачає того запасу, який вони накопичили за літо. Кажани житимуть у зоопарку до кінця березня 2020 року, після чого співробітники зоопарку випустять їх з вольєру. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.